Вищий антикорупційний суд поставив крапку у справі «Роттердам Плюс». Вивчивши 11 томів, зібраних НАБУ, суд став на сторону прокурорів САП, які закрили справу, заявивши, що зібрана НАБУ інформація, а також численні експертизи, не підтвердили незаконність використання принципу імпортного паритету в розрахунку прогнозованої оптової ринкової ціни вугілля, яку закладено у формулу тарифу на електроенергію регулятором ще у 2016 році. Отже, історія остаточно закрита. Судді визнали правомірність дій спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Нагадаю, прокурори у серпні зняли обвинувачення з підозрюваних та не знайшли доказів збитків у державі від цін на вугілля. Із цим не погодились у НАБУ. Заявник хотів, щоб суд ретельно переглянув усі експертизи, на які посилається САП. Прокурор, який зняв підозру, запевнив, усі матеріали передали на вивчення НАБУ і підстав звинувачувати когось у справі немає. Просто зараз до нашого ефіру доєднується адвокатка Наталія Дригваль. Пані Наталю, вітаємо вас. Добрий день. Розтлумачте нам, будь ласка, що ж сьогодні відбулося і чи дійсно, насправді, от тепер ця судова історія остаточно закрита і питань немає. Решение, которое было сегодня принято Высшим антикоррупционным судом, оно свидетельствует о том, что решение прокурора о закрытии уголовного производства было законным и обоснованным. Прокурор в своем решении ссылался на совокупность следующих обстоятельств. О том, что в ходе проведения досудебного расследования, которое длилось в течение года с момента объявления подозрения виновным лицам, а по факту 3,5 года, орган досудебного расследования не только не нашел доказательств виновности лиц, а пришел противоположных выводов, что в данном деле отсутствует состав преступления. Это явилось основанием для того, чтобы говорить о том, что все возможные меры о приведении виновности лиц исчерпаны. И более того, были использованы максимальные сроки досудебного расследования, что в совокупности говорила о законности решения о закрытии уголовного производства. Поэтому суд, оценив совокупность этих доказательств, пришел к выводу, что прокурор пришел законного и обоснованного решения. Тобто, фактично, це така довга історія, і останній її виток, який ми мали від серпня місяця, тоді була чергова подача, і донині він є, вся ця історія є завершеною. Але тут так само проходили і питання щодо репутаційних збитків, репутаційних втрат, чи доречно говорити про саме цей чинник і враховувати його, можливо, як, ну, знаєте, такий фінансовий теж момент, який можна було би компенсувати стороні, яка все ж таки, як постановив суд, має рацію. Є правою. Непосредственно за время проведения досудебного расследования репутационные потери очень сильно имели место в отношении компании ДТЭК, поскольку необоснованные подозрения работников и подозрения в том, что непосредственно компания была заинтересована в воздействии на государственного регулятора, сказалось на финансовом положении этой компании. И здесь вступили в противоборство репутационные факторы, касающиеся деятельности НАБУ. И на самом деле коллапс и столкновение интересов компании и репутационных интересов правоохранительного органа, они и вызвали, и, во-первых, и общественный резонанс, и настолько достаточно обоснованное проведение досудебного решения, которое, собственно, и было продемонстрировано при исследовании материалов дела. Тобто, фактично, репутаційні збитки так само мали місце. Дякуємо вам за включення. Почули, я нагадаю, Наталя Дригваль, адвокатка, щойно на прямому телефонному зв'язку з